Крим до незаконної анексії Росії був місцем, наповненим життям, музичними фестивалями, незабутньою природою. Він був домом для сотень тисяч людей. І цей дім у них відібрали. Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань. 26 лютого минула вже 11-та річниця кримського спротиву російській окупації. Саме у цей день у 2014 році близько 10 тисяч кримських татар та кримців вийшли на мітинг у Сімферополі, щоб заявити, що Крим – це Україна. Війна Росії в Україні почалася саме з Криму. Тоді Росія протягом лютого-березня 2014 року підло і зухвало анексувала Крим. І до цього вони готувались роками. Коли я приїжджала, там по телеканалам були всякі ТНТ, Росія-1, всі дивилися якийсь Дом-2, а я не розуміла, в чому прикол. Ще до окупації Криму росіяни витрачали безліч зусиль на те, щоб просувати наративи про велич своєї нації та нижчість інших. Всі тягнулися до Москви, до Росії і хотіли, мати своїх друзів там, і хотіли там записуватися, там давати концерти. Один раз бували бійки у мого дідуся просто через те, що він кримський татарин. Та якою була музика Криму до його незаконної анексії? Як Крим був епіцентром літнього культурного життя в Україні та як він вплинув на формування українських артистів? Великий такий майданчик для старту, для тих самих Дахі-Брахі, які знають тепер всюди. Для гурту Вагоноважати. Я розумію, що це могло бути і відбуватись тільки в Криму, тому що там все наче як сприяло цьому. Які шрами за собою залишає втрата рідного дому та як вони позначаються на музиці? Для мене цей виїзд, я його відчуваю, певно, для себе Одіссею, в плані, що моя, мабуть, ціль на життя – це мати колись можливість повернутися. Саме тому будь-яка пісня, якось вона про те, що я люблю свій дім. Привіт! Мене звати Юля, це проєкт «Артилерія». І у цьому відео ми поговоримо, чому музика Криму – це величезна частина української музичної самоідентифікації, яку ми повинні знати. Мені соромно зізнатись, та протягом свого життя я так ні разу і не була в Криму. Все, що я про нього знаю, це розповіді моїх друзів, які там жили або відпочивали. Ну і, власне, те, що я бачила по телебаченню. Та кожну людину формує те оточення та той ландшафт, у якому вони виросли. Герої цього випуску – музиканти та представники музичної індустрії, чиї особистості сформувалися в Криму. І хто, як не вони, найкраще можуть розказати, як минуло їхнє безтурботне дитинство на півострові. Я взагалі така трошки дика дитина була. Все моє дитинство, таке вже, яке я пам'ятаю, ми проводили його в бухті, про яку мало хто знає. Це таке суперзатишне місце поміж скель. В мене ранок завжди починався з того, що я просто завантажую себе в воду. В мене всі спогади з дитинства – це спогади маленької мрійниці. І я розумію, що це могло бути і відбуватись тільки в Криму. Оленка Карась – фронтвумен інді-поп-гурту «Тонка», а віднедавна і сольна виконавиця. Обирали серед тисяч варіантів подій. Рушіями «Тонка» є, власне, Оленка та саунд-продюсер Ярослав Татарченко. Ви могли чути ось ці їхні пісні. Жартуй зі мною, я маю біле серце, не жартуй зі мною, бо я києвиця. Оленка виросла у місті Красноперекопськ, нині Яни-Капу. Вона почала співати, грати на піаніно, писати вірші та пісні ще з раннього дитинства. Мене ніколи не обмежували в творчих проявах. Мама шила мені костюми, возили мене на всякі фестивалі, конкурси. Насправді, будучи дитиною Криму, я до 14 років я об'їздила з концертами всю Україну. Я ведучою була на кримському телебаченні. У мене була передача «Клас» дитяча. Я в 9 років сама була журналісткою. В якомусь віці, 11 чи 12 років, мене внесли в книгу талановитих дітей Криму. Маю, так, за плечима маю такі серйозні посади.
Льоман Судакли – автор і фронтмен інструментального шугейз-гурту «Провулок». На гітарі він навчився самотужки, а більш серйозно почав займатися музикою уже після 2014 року. Ти ще спиш. Сім'я Льомана, як і решта сімей кримських татар, за своїми плечима мають історію депортації 1944 року. Протягом 18-20 травня людей насильно викидали з їхніх домівок та переселяли у віддалені куточки СРСР без права на повернення. Росіяни звинуватили весь народ в чомусь і вирішили, що мають право його знищити шляхом депортації в різні частинки і краєчки Радянського Союзу. Моєму дідусеві було десь 8 років, коли це трапилось. Бабусі було десь 4-5 обом. До 46% кримських татар загинуло під час висилки, депортації. Хтось в товарних вагонах, там в дорозі, хтось внаслідок хвороб, які набулися там же. Коли людей депортували, там їх не просто так відкрили двері і йдуть куди хочете. Їх поселили в спеціальні місця компактного проживання, закритого типу, попередньо повідомивши місцевому населенню, що ми до вас прислали ворогів народу. Дідусь Льомана 4 рази намагався повернутися додому. Перший раз у 60-х, 2 рази у 70-х і востаннє з відновленням української незалежності. Одного разу він взяв мою маму з собою, щоб показати дім, де вони жили. І він розказував, що кожен раз, коли я приїжджав, спочатку дім був цілий, там не було наших речей. Другий раз там вже не було вікон, меблів, і вже в останній раз там були просто кусочки камня, все просто розібрали. Батьки Льомана познайомились уже в Криму. Він ріс у сім'ї, де російська не віталась, і до 5 років він говорив виключно кримсько-татарською. Мені дідусь, що той, що бабуся, що перша, що друга, вони мені казали, що з русскими не братайся ніколи, забудь про це. Не один раз бували бійки у мого дідуся, просто через те, що він кримський татарин. Просто до нього могли проявити якусь агресію. Тато нашої наступної героїні Алі Шандри з Черкащини, а мама з Севастополя. Уся родина Алі по маминій лінії жила в Криму. Тож кожного літа, 3 місяці в році, вони жили саме там. Крим мого дитинства світлий дуже. Він гарячий, солоний, але солоний зі смаком персика, тому що бабуся завжди на пляж брала персики з дачі, які росли у нас, і відправляла мене, на підстилочку на морька. І я сиділа, купалась до посиніння, а потім їла персики. Він самса і чебуреки, які мені не давала мама купувати, бо казала, що я отравлюсь. Дуже обідно. У мене був свій двір, свої подружки. Перший хлопчик, в якого я закохалась, Влад, який мене м'ячем по голові тріснув за це. Аля – вокалістка та сонграйтерка інді-рок-гурту Black Balloon, який існує вже дуже давно. Напарником Алі по гурту є Олексій Бондаренко, якого ви можете знати як головного редактора медіа Лірум про сучасну українську культуру. У гурту було 3 ітерації. Першою їхньою назвою, до речі, було Seven Songs, остання з яких почалася з повномасштабним вторгненням. 22-й рік, повномасштабне вторгнення. Що я роблю? Якщо я завтра помру, я хочу померти як людина, яка просто багато працює, чи я хочу робити щось, що мені дійсно приносить купу задоволення. Сіла в машину, тоді стався прильот по Черкаській дамбі. Я від неї там була зовсім поруч, і я така, пора. Сіла в машину, приїхала і записала зразу ж трек, скинула Льоші, і ми з тих пір пишемо музику знову. Я намалюю сні твої очі, та робиш ти нове марево дому. Історія Алі теж про вокальні гуртки та хори з самого маличку. Вона була народницею, а стала інді-рок-артисткою. Я почала займатися музикою років 5, і моя мама ходила на хор за ковбасу. І так вона якось взяла мене, і дядя Валера, який грав на баяні для хора, почув, що я співаю, бо я сиділа, малювала і підспівувала щось. І мама, як людина розумна, сказала, тепер ми можемо не 2 палки ковбаси, а 4 палки ковбаси приносити додому в місяць. І я почала співати в хорі.
Юлія Щербак – концертна менеджерка Happy Music Group та артистка Кейп-Код. Сама вона із містечка Сакі, неподалік Євпаторії. Юля – дитина музичних шкіл. Але окрім того, щоб грати на класичних інструментах, вона також опанувала бас і тусила разом зі старшаками із рок-гуртів. Ти сам знаходив якийсь двіж, типу якусь компанію, і це в більшості були компанії там рок-музикантів або якихось там панк, готів, металістів і так далі, бо це був час субкультур. Існувала якась оця тусовочка, яка робила свої якісь концерти, типу ось рок проти спіду. У нас кожного грудня 1-го на сцені нашого ДК місцевого збиралися рок-гурти, збиралися всі ці діти, підлітки і там друзі цих музикантів, і ми слухали типу місцеву музику, підтримували цю культуру. Крим був епіцентром літніх музичних подій – спека, курорт і музика. Що може поєднуватись краще? Тож не дивно, що саме Крим був тим місцем, куди з'їжджались люди, щоб відпочити, потанцювати, послухати музику та розважитись. Причому музика була геть різна – естрада, поп, рок, метал, джаз, електронна музика. У Криму навіть сформувалась квір-спільнота із балрум-культурою. Та про все по порядку. Чи знаєте ви, що Червона рута 1995 проходила у Севастополі? Нововведенням саме цієї червоної рути була категорія сучасної танцювальної музики. Севастополь – це така окрема одиниця Криму, яка, на мою думку, це більш така русифікована і воєнізована, ніж там всі інші міста в Криму. 95-й рік, центральна площа Нахімова в Севастополі. Люди, там кримці, туристи, всі приходять на гала-концерт Червоної рути, щоб послухати Наталю Могилевську, Еля Кравчука, гурт «Зав'йо», потім гурт «Моторола», гурт «Шаобао», які, в принципі, там і перемогли мені, наскільки відомо. Я думаю, що це був зрив мозку, тому що щось українське в Криму і ще й настільки прогресивне, і воно побачило світ, це було круто. Рути, яка відбувається в вашому коханому місті. Рути Севастополя! Свій власний конкурс у Криму проводив і головний правдоруб української естради Микола Мозговий. А чому правдоруб, розказую ось в цьому тексті. Так от, пан Микола проводив у Ялті молодіжний фестиваль естрадної пісні «Море друзів». Тут виступали молоді Наталя Могилевська, Олександр Пономарьов, Юрко Юрченко, Наталія Валевська. Саме Олександр Пономарьов отримав гран-прі у 1996 році. І ні, це не пов'язане із тим, що він зустрічався із донькою Мозгового. Зранку до ночі авторові пісні з такою назвою Олександрові Пономарьову з Хмельницького поталанило стати володарем гран-прі Великого Золотого призу. Серед естрадних та популярних фестивалів варто також згадати нацвідбір на Євробачення. Саме так, у 2006 році відбірковий тур нацвідбору, який називався тоді «Ти зірка», проходив у Севастополі. У тому році право представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення виборола Тіна Кароль. Коли ми говоримо про Крим, то, звісно ж, однією з перших фестивальних асоціацій буде «Казантип». Фестиваль танцювальної електронної музики, який об'єднував довкола себе спільноту вільних людей, був одним із найбільших у Східній Європі. Проходив він у селі Попівка на мисі Казантип. Саме звідти він отримав таку назву. Казантип – це супер-топ, це країна щастя, це люди, які приїжджали і в повному угарі тусили там весь тиждень, спали на пляжі, в морі. Вся ця музика потім йшла у всі клуби і так далі. В нульових, типу десятих, воно повпливало на розвиток електронної культури, тому що там всі виступали. Це таке містечко свободи, яке, мені здається, потім розширилося, більше такий світогляд і розвиток електронної музики. Тому що те, що там проходили, потім ці всі гімни Казантіпа, вони всюди, всі все чули.
навіть зараз, типу, воно досі існує, і ти пам'ятаєш цю музику, колись вона там була, а ти зараз, типу, якась твоя хромосома там десь всередині досі цю мелодію знає. Особисто я в підлітковому віці дуже любила дивитися програму «Дурнів +1». І вгадайте, куди вони їхали влітку. Сьогодні ми на закритті Казантипу. Щоправда, зараз деякі фрагменти шоу не дуже проходять перевірку часом, адже на фестиваль переїжджали всі, в тому числі і росіяни. Українську мову розумієте? В нашій країні партія «Єдина Росія» саме правильна, саме охуєнна. Якщо я дізнавалась про Казантип із шоу «Дурнів +1», то Юлія Щербак дивилась іншу передачу «Дабл-отрив» на Enter Music. Саме там ведучий Володя Дубровський розказував про те, що відбувалося в 20 хвилинах від її дому. А там, на базі відпочинку «Сонечко» біля Євпаторії, проходив щорічний фестиваль важкої музики Metal Heads Mission. Хто нам там писав у випуску про метал-музику, що ми забули про цей фестиваль? Виправляємо ситуацію. Metal Heads Mission був одним із найбільших фестивалів важкої музики у Східній Європі. Зі своїми виступами сюди приїжджали топові світові гурти – Cannibal Corpse, Vader, Suffocation, Rotting Christ, Gorgot. Значить, море, сонечко, пляж, +40, і вони в своєму типу обліку цьому, це називається Corpse Paint, виходять виступати на фестивалі з пивком Крим на сцену, ну типу якось доходять до сцени, тому що важко, жарко, і воно все тече, все красиво. І ти бачиш, як там твоя мрія збувається, тому що в тебе гурт, який ти ніколи в житті, напевно, може і більше не побачиш, який ти слухав тільки на касетах. І вони потім після виступів або там перед виступами ще й давали інтерв'ю, і просто збиралася ця велика кількість фанатів, яким просто давали мікрофон по черзі, і вони задавали якісь питання, там перекладачка перекладала, і просто чуваки сиділи, відповідали. Мабуть, ви не очікували побачити цього артиста на Metal Heads Mission. Але ось вам виступ друга організаторів Скрябіна із височезним ірокезом у 2007 році з піснею «Натаха». Окрім фестивалю Metal Heads Mission, у іншому місті неподалік, Новофедорівці, відбувалися концерти ска-панк та панк-музики. Новофедорівка – це ж, типу, гарнізонне таке містечко, в яке зараз, типу, там одна з найбільших баз в Криму, типу, де лупашать наші, типу, по військових об'єктах. І, типу, дуже цікаво, що, типу, ти спочатку, щоб туди заїхати, ти проїжджаєш цю всю базу військову з літачками, там все стоїть нормально, а потім ти заїжджаєш, і в тебе море, і якісь курорти, там місцеві клуби, і в тебе там, де неслося, умовно, історія з дискотеками місцевими, там в якийсь момент приходять панки і починають свої концерти навалювати. Якщо ж ви інтелігент і прагнули більш витонченої музики, у мене для вас також є опція – фестиваль «Джаз Коктебель». Він із 2003 року щороку проходив де? Коктебелі. Тоді організаторка Лілія Млинарич поставила перед собою нездійсненну задачу – організувати фестиваль у місці, яке абсолютно було не підлаштоване під це. Робили це все за власні кошти та кошти бізнесу. Це все на чистому ентузіазмі і все на волонтерській якійсь або організаторській діяльності. І коли я думаю зараз про те, що типу Баноба виступав в Криму, або там артисти, з якими я працюю, які тоді були ще трошки молодшими, там Tiger Lilies, які до нас зараз приїжджають. Це була дуже велика сцена для реально там світових джазових імен, які підтримували постійно потім фестиваль. Це була сцена відкриття для великий такий майданчик для старту, для тих самих Дахі-Брахі, які знають тепер всюди, для гурту Вагоноважати.
Це дуже класна історія, тому що попри те, що у нас не було такого культурного, потужного якогось розвитку, в якихось маленьких містечках ти все одно бачиш, що з нічого можна зробити в Криму якісь речі, якісь івенти, куди приїдуть всі, і воно буде дуже популярним. І воно там вплине на подальший розвиток людей, спільноти, міста або гурта, який потім далі буде розповідати, що «О, ти з Крима, а ми колись там виступали». Після окупації Криму росіянами джаз «Коктебель» продовжували робити вже на материковій частині України, в Затоці та в Чорноморську Одеської області. І ще раз у Генічеську. Ще одна цікава історія ховається за скелями містечка Семиїз на півдні Криму. Там ще з кінця СРСР та з відновленням української незалежності сформувалася квір-спільнота. Все почалося з невеликого нудистського пляжу, а згодом переросло у вечірки у місцевому клубі «Їжаки», де активно розвивалися дрек та балрум-культура. Детальніше про це, а також про те, як на розвиток спільноти вплинула окупація Криму, можна подивитися у документальному фільмі Антона Шебетка «Семиїз». Что такое Семииз? Семииз – это один из удивительных поселков южного берега Крыма. Та протягом усієї історії Криму на його теренах розвивалася автентична музика його корінних народів. Таких у Криму 3 – кримські татари або ж киримли, кримчаки та караїми. У музиці кожного з цих корінних народів є своя специфіка. Та конкретно у цьому відео ми зупинимось саме на кримсько-татарській народній музиці. За твердженнями науковця Агатангела Кримського, розвиток кримсько-татарської народної музики припав на час Кримського ханства, а це 15-18 століття. Протягом століть тематика пісень, окрім любовних та побутових, розширювалася. До неї додавалась туга за домом чи пісні про службу у війську. Сильною також була хвиля відродження кримсько-татарської культури в 19 столітті, яка тривала до 1930-х, часу сталінських репресій. Про кримське розстріляне відродження ви можете подивитись, зокрема, у випуску телебачення «Торонто». Ці жахливі події часто називають кримсько-татарським розстріляним відродженням. Повертаючись до кримсько-татарської народної музики, то різні наукові роботи пропонують дещо відмінні трактування їх жанрів. Науковці Гуменюк та Мамбетова виділяють 2 типи кримсько-татарських народних пісень залежно від регіону проживання. Перший – пісні степового регіону, другий – пісні гірського або прибережного регіону. Серед основних жанрів кримсько-татарської народної музики виділяються пісні ліричного характеру – мане, епічні пісні – дестани, де музика поєднується з речитативом, гумористичні пісні – беїти та такмаки. Перші виділяються своєю сатиричністю, а другі – ритмічністю. Також, звісно ж, є інструментальна народна музика. Чи була в твоєму дитинстві народна музика кримсько-татарська, в принципі? Вона зазвичай бувала на весіллях. Якщо це бюджетно, то був діджей, який ставив там якусь музику, там десь оригінально записану, десь ремікси. А хто багатий, то замовляли музикантів, які грали прям живу народну музику. І під неї танцювали прямо на весіллі. А яка там сюжетність, наприклад, в цих піснях? Природа, взаємодія з природою, взаємодія, шлях теж, повернення. Якщо взяти «Які чешмє», це про 2 джерела. Депортація кримських татар принесла за собою ще одну тематичну підгрупу народних пісень. Так, наприклад, Фемій Мустафаєв виділяє пісні «Мій прекрасний Крим», «Палай Урал» та «Зелений Крим». Вони стали найвідомішими музичними втіленнями ідеї ностальгії та туги кримсько-татарського народу за своєю батьківщиною. Vatanıma hasret oldum ey güzel
Інтерес до кримсько-татарської народної музики серед ширшої аудиторії українців виріс із випуском магнум-опусу Джамали альбому «Хрим». У роботі вона зібрала 13 пісень із різних куточків Криму, обробивши їх у симфонічних аранжуваннях. У результаті вийшов альбом, який здобув Шевченківську премію та всеєвропейське визнання. Сторіччями Росія робила все можливе, щоб стерти це. Я зібрала ці пісні, це тільки тому, що в мене дійсно батько мій музикант, і він ще з Середньої Азії знав дуже багато музикантів. Хтось надсилав там диктофонні записи, хтось надсилав там з книжок, там обгорілі якісь уривки фраз. Концерт-презентація альбому Джамали «Хрим» є у нас на каналі. Просто клацніть отут або перейдіть за посиланням в описі. А якщо ж ви хочете трохи детальніше познайомитись із кримсько-татарською музикою, радимо вам проєкт громадської організації «Алем», яка говорить більше не тільки про народну кримсько-татарську музику, а й про сучасну. Одним з найвідоміших їхніх проєктів є «Емель». У перекладі з кримсько-татарської означає «прагнення». Ансамбль «Божичі» колись в 2000-х їздив в Крим і збирав від цих жінок, які кримські татарки, які дуже багато знають фольклорного контексту, пісні 20-30-х років. Ця вся фольклористика переросла в цей проєкт, і музику до цього написала Алла Загайкевич. Її заспівали артисти, актори театру Франка плюс Джамала. У всіх наших героїв, як і у сотень тисяч українців, є одна спільна дата, яка розділила їхнє життя на до і після. 18 березня 2014 року. День, коли Росія підписала документ про приєднання Криму до свого складу. Цьому передували події лютого та березня того ж року, коли Росія поступово окуповувала та анексовувала Кримський півострів. Тотальна розгублення, я не розумів нічого. Я думав, що це прикол. Я серйозно, я думав, що це просто не вірив. Це не вкладалося в голові. Зазвичай в більшості людей не було сформованого якогось ставлення до чого. В школі особливо це помічав. Діти всі просто мовчанка максимально. Приходиш і просто ця напруга є усюди просто. І ніхто не розуміє, що відбувається, навіть вчителі не розуміють, що відбувається, ну там, крім найватніших. Я застала вторгнення в Крим чисто в Києві. Всі ці зелені чоловічки і так далі, все, що існувало. Я не розуміла, тому що я була не там. Коли я туди приїхала, я по людях, по настроях побачила, що відбувається, чому так відбувається. У мене було, дуже велике неприйняття, тому що я ніколи, я народилась там в 93-му році, я ніколи себе не позиціонувала як росіянка. І тут всі мої друзі почали мені розповідати, які вони великі росіянці, які вони класні. Я така, але ж вони жили в цій країні, ви навіть з Криму не виїжджали ніколи. Звідки ви знаєте, які там люди живуть, і що вони в себе, що вони собі думають? Починається Майдан, починається якась паніка. Тато в трубку каже, я весь морожу, зараз я приїду. Чомусь я це пам'ятаю дуже сильно. Що тато мій хотів відстоювати українські кордони. Мама страшенно переживала, як і завжди. 2014 рік – це процес. Я пам'ятаю, що дуже чітко стало зрозуміло, з ким з родичів ми продовжуємо спілкуватись, а з ким не продовжуємо спілкуватись. Були родичі, які казали, та нічого, просто це хочуть зробити як краще, вони принесуть сюди там відбудову, розвиток якийсь, Кримський міст. А частина одразу розуміла, що це анексія, що це незаконна окупація, що так бути не повинно. Окупації та анексії Криму передували роки російської пропаганди на півострові. На телебаченні були російські телеканали. Святкували як День українського флоту, так і російського. Були російські наративи, неслись. Там є відео, де я читаю, ділюсь своїми віршами. І я там відкриваю блокнот і така читаю спочатку вірш про любов, який я написала. А потім наступний вірш «Велике русське слово». Ви можете собі уявити, наскільки сильно впливало це
в школі, їх бажання піднести російську культуру. Оце от. Важливо розуміти, що анексія Криму супроводжувалась спротивом. На заклик меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради Криму вийшли тисячі кримських татар, українців і представників інших національностей чинити спротив російській окупації та заявили світу про цілісність України. За даними Українського інституту національної пам'яті, на мітинг вийшло від 5 до 10 тисяч людей. Та вже наступного дня о 5 ранку до парламенту та уряду Автономної Республіки Крим увійшли регулярні військові формування РФ та захопили будівлі. Уроки української мови залишалися. Ще рік у нас, ці перші уроки після окупації української мови, теж діти почали говорити російською, тобто для них значення української мови дуже впало. Відповідали вчительці російською. Я пам'ятаю, що вона жорстко в перші декілька місяців вона пресекала це ніяк. Але потім вона стала вчителькою російської мови і літератури через півроку. І порвала український паспорт, наскільки пам'ятаю. Скрізь прапори. Я заходжу в школу, а там на місці, де був наш гімн і наш прапор, вже все російське. Путін скрізь висить, на якихось там бікбордах. Це страшно. Кожен раз, як я приїжджала, мені батьки розповідали, що мене там пічкають чимось на Майдані, тому я наративи такі розказую, що Крим український і так далі. І взагалі мені пора переїжджати назад і бути з ними разом. В окупації змінюються і музичні процеси. Так, Росія присвоює собі спадок, який по собі залишили джаз Коктебель та інші фестивалі. 0 просто моментів, коли Русня щось не спить. 0 днів. У Коктебеля була історія, що після окупації прийшов цей Соловйов і зробив Коктебель джаз-паті. І, люди, які були не в курсі, і артисти, які не розуміли, в чому, де якийсь, подвох, вони через це думали, що вони поїдуть виступати в Крим на фестиваль «Джаз Коктебель». І так само з Казантіпом. Це ж теж, від нестачі, культури, скоріш за все, і нестачі якогось, культурного розвитку і музики. Намагались нам свій Казантіп зробити. Не вийшло. Потім вже, коли навіть Держдеп США колись заборонив початку окупації своїм артистам виступати в окупованому Криму, щоб вони просто туди не їздили і розуміли, що це взагалі інша історія. Історії кожного з наших героїв склались по-різному. Льоман виїхав із Криму після того, як закінчив школу. А до початку повномасштабного вторгнення більшість наших героїв регулярно приїжджали та навідували своїх родичів у Криму. І спостерігали за тим, як він поступово змінюється. Дуже позорно відбувається якось принизливо момент, коли тебе допитують, а чого ти їдеш туди, ти їдеш до себе додому. Це вже справляє враження, що тобі тут не раді, і ти тут ніби чужинець. Найбільше, окрім очевидних фактів, що це окупація, що так не має бути, в принципі, мене ранить те, що вони роблять з природою. Те, що вони все це заливають бетоном, розкопки просто заривають назад, руйнують пам'ятки, обмежують доступ до берегових ліній, тому що там будуються величезні дачі для якихось В 17-му я б сказала, що вони ще не настільки відкрито це робили. В 19-му це вже було настільки відкрито і настільки нормою для людей, які там живуть, що це дуже сильно вражало, як і те, що людям з цим окей. У нас все добре, ми тут щось розвиваємо, а вони там нічого не розвивають. У них приїжджає раз на рік якийсь там Галустян або Ніколай Басков, і вони всі раді, що воно існує. Тому що просто люди не дуже сильно цікавились культурою, історією і так далі. Їм просто, рівно, на жаль. Та історія Криму – це також про протистояння, яке триває і досі. І ці історії бунту і спротиву відображаються і в музиці. До 11-ї річниці спротиву окупації Криму гурт «Хейт Спіч» представив пісню «Голос». Вона розказує історію дисидента Богдана Зізи, який у 2022 році облив двері окупаційної адміністрації Євпаторії синьою і жовтою фарбами. За це Богдана засудили до 15 років колонії строгого режиму. Не забувайте про смерті, іноді не забувайте трошки жити. А це концерт «Хрим», який відбувся 28 лютого до 11-ї річниці спротиву російської окупації Криму.
Саме на ньому відбулась презентація кліпу та пісні хіт-спіч «Голос». А також виступали інші артисти, наприклад, Крихітка, Фагот, Тонка і Провулок. А зараз наша операторка Надя, яка люб'язно замінила мене на посту ведучої, доки я лежала вдома з температурою, покаже вам, як це було. Усім привіт! Мене звати Надя Миколаєнко. Я зазвичай по той бік камери, але сьогодні я замість Юлі Ткачук, і ми зараз підемо в гримерну до Льомана, той що Провулок, і до Діма Хейт-спіча. Запитаємо, що вони відчувають перед виступом. Я сьогодні замість Юлії Ткачук, проєкт «Артилерія». Скажи, будь ласка, які відчуття перед виступом? Мені нормально. Дівчата і хлопці трошки хвилюються. У нас шест-ліст, 6 треків. О, а у кого такий красивий почерк? А, Діма. Це Діма такий красивий почерк. А я пишу ужасно просто. Тому ти граєш музику. Так. Я ужасно виступив. Думаєш, як Льоман виступив? Фантастично, фантастично. От сьогоднішня подія, якісь особливі емоції в тебе викликає, порівняно там з іншими виступами десь? Так, звичайно, я навіть сьогодні йшла на цей виступ і відчувала, що це декламація важливих речей, суспільно важливих речей, привернення уваги до речей, які безпосередньо мене стосуються, та й всієї України. Тому це не просто виступ, це обов'язок бути голосом своєї землі зараз. Втрата дому однозначно змінює людину. І так сталося і з нашими героями. Для Льомана Судакла його переїзд з Криму до Києва супроводжувався депресією. Одним зі способів спрямувати кудись свої емоції для нього стала музика. Для мене це був спосіб сублімації. Просто мій перший реліз – це от ці переживання. Просто все те, що я почав відчувати з виїздом, я вклав в свій перший реліз. Майже кожна пісня проєкту «Провулок» опосередковано пов'язана з Кримом. Говорить про тугу за домом та любов до місця, де зростав Льоман. Я є продуктом тієї території зі своїми особливостями і історією. І для мене цей виїзд, я його відчуваю, певно, для себе Одесею, в плані, що моя, мабуть, ціль на життя – це мати колись можливість повернутися. Саме тому будь-яка пісня, якось вона про те, що я люблю свій дім, я хочу повернутися, я сумую за ним. Оленка Карась склала свої спогади про Крим у пісню «Дихотомія». Термін «дихотомія» означає ціле, розбите навпіл. А кліп до пісні склала із дитячих архівів Оленки. Моє навпіл розбито, два береги, два напівсвіту. Як тільки вийшла «Дихотомія», одна людина, яка живе в Криму, надіслала мені фото обкладинки, фото свого телефона з обкладинкою на фоні того місця, де вона була зроблена. З текстом про те, що там чекають, з текстом про те, що це дуже важливо і дуже торкається їх там теж, тих, хто чекає. Багато я чую відгуків від людей, хто не з Криму, але вони це відчувають. Багато чую від людей, які з окупованих територій, і не тільки. Багато людей дають відгуки ті, хто поїхали з України під час повномасштабного вторгнення, і для них це теж щось про дім. Схожа концепція суму за теплими дитячими спогадами лягла і у пісню гурту Black Balloon «Кипариси».
Вона для мене щось на кшталт альбому з дитячими фотками, який ти дивишся. Я хотіла зафіксувати Крим, яким я його пам'ятаю, коли я була маленька. Я його пам'ятаю світлим, класним, легким, солоним, сонячним. Слухаючи кипариси, мені хочеться, щоб просто людина відчула або уявила себе там. 11 років незаконної анексії Криму неминуче принесли за собою колективну національну травму. Але разом із тим показали, як українці можуть чинити опір. Як у Криму, так і на материковій частині України. Музика артистів із Криму – це те, що несе у собі пам'ять. Про дитячі спогади, про біль втрати дому, про надії колись туди повернутися. Українських артистів із Криму значно більше, ніж ви думаєте. Загинайте пальці. Джамала, Надя Дорофєєва, Злата Огнєвіч, Женя Пугачов, Усеїм Бекіров, Шатур Гудур, Ігор Кириленко, Меморіалс, Джеміль Каріков. Джеміль Каріков – це геній. Він збирав старі записи. Це, мабуть, людина, яка знає більше всіх за саме кримсько-татарську музику. Я знаю, що є дівчинка, вона робить електронну музику. Це суміш національної нашої музики з електронщиною. За 11 років на території Криму уже виросло покоління, яке не пам'ятає, як це, коли Крим не був окупований Росією. Кожному зі своїх героїв я поставила одне спільне питання. Чому особисто для них важливо і надалі говорити і нагадувати усім про Крим? Тому що якщо ми перестанемо, ми просто легітимізуємо анексію і все. І люди наші, які там, їх там багато. І якщо ми перестанемо говорити, вони відчують себе зрадженим. І неважливо, чи це людина кримський татарин, чи це етнічний українець, чи навіть там етнічний русський. Там дуже багато людей, які чекають на легітимну владу. І про них треба говорити. Це не поодинокі люди, які все ще чинять супротив. Їх насправді набагато більше. І про це треба пам'ятати. І якщо в них є сили там знаходитись і чинити цей супротив, пам'ятаючи, хто вони, то ми тим паче маємо не тільки пам'ятати, а пам'ятаючи про це говорити і робити все, що можна. Є історія Криму, яка була до окупації, і має бути історія Криму, яка має бути написана після окупації. Та історія, яка напишеться після окупації, коли Крим буде знову в складі України повноцінно, вона має бути сильніша за оцю чорну дірку. Якщо цього не станеться, то тоді для мене оця чорна діра, вона в якомусь сенсі переможе. Мені би дуже хотілося, щоб не тільки пам'ятали про війну велику, не тільки пам'ятали про Майдан, казали багато про Україну, про Крим в контексті України. В нас могло б там відбуватися дуже багато культурних і інших різних подій, які підсилили би контекст України на міжнародному рівні. Бо ми просто не маємо права забувати про такі речі. Я би хотіла там повернутися, якщо у нас буде така можливість, і розвивати там якусь культуру, тому що це моя частина, і типу, ти не можеш просто відгордитися від того, що в тебе було в житті, і від цього шматка історії. Вона була, яка б вона не була, і ти все одно розумієш, що воно більше з Україною, ніж там з якимось там іншим контекстом. В описі до цього відео ви знайдете плейлист кримсько-татарських і кримських артистів. Також діліться в коментарях, яких артистів із Криму ми не згадали. А з вами була Юлія і проєкт Артилерія. Підписуйся на наш YouTube канал, і також стеж за нашими соцмережами та сайтом. Там завжди є щось цікаве. Дякую вам, що розділили зі мною цю віртуальну подорож музичним Кримом.